Вітаю вас! Ефір ETV продовжить програму СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Більш ніж півтора десятки відмінників навчання СумДПУ імені Макаренка у першому півріччі 2018-2019 навчального року одержуватимуть іменні стипендії різного рівня – від регіональних до стипендії президента України. З подробицями – перший проректор педагогічного університету, професор Любов Пшенична. Будь-який навчальний заклад створений для навчання, виховання, для досягнення спортивних чи то культурних результатів, саме для молоді. Тому гордістю нашого університету є наші студенти. Студенти, які прославляють університет на міжнародних змаганнях і спорту, які беруть активну участь в художній самодіяльності та в різних видах наукової діяльності, олімпіадах, захисту наукових робіт, а також є відмінниками навчання. І всі ці особистості заслуговують на стипендію. Стипендію, яка є іменною чи то Кабінету міністрів, чи Верховної Ради, чи голови обласної державної адміністрації. Ось буквально у червні місяці 9 студентам нашого університету рішенням вченої ради присвоєно іменні стипендії. 3 президента України, 2 Верховної Ради та 4 голови обласної державної адміністрації. Це студенти з усіх факультетів та інститутів нашого університету. Це відмінники навчання. Це ті, хто своєю працею завоював і у рейтингу знаходиться першим серед своїх в групах, на факультетах, на спеціальностях. Якщо говорити конкретно про прізвища, то це усвідомлені студенти, які знають, чого прийшли до університету, і що вони обов'язково отримати повинен не тільки підвищену стипендію, а й червоний диплом з відзнакою про навчання в університеті. Хто ці особистості? Це студенти Інституту педагогіки і психології. Стипендію голови обласної державної адміністрації отримуватиме Качур Ірина, а президента України – Дубовик Катерина. Це студенти Інституту фізичної культури Іван Кожухар, який буде отримувати президентську стипендію, та стипендію Верховної Ради Рикун Ірина. Я хочу сказати, що у цьому році із 26-го червня по 16 липня у Неаполі Республіки Італія будуть проходити Всесвітня універсіада. І якраз Іван Кожухар є учасником Всесвітньої універсіади із стрільби із лука. На природничому факультеті буде отримувати стипендію Романова Дарина, голови обласної державної адміністрації. Факультет іноземної слов'янської філології представив до отримання стипендії Баранцева Ярослава. Це також голови обласної державної адміністрації. Інститут культури і мистецтв визначився з президентською стипендією для Луцик Ангеліни, відмінниці навчання. Інститут історії та філософії буде отримувати студентка стипендію Верховної Ради Самотуга Юлія. Фізико-математичний факультет на сьогоднішній день визначився із стипендіаткою Тулбурі Аурікою, яка буде отримувати стипендію голови обласної державної адміністрації. Звичайно, що це хороший додаток до того, бо дехто із цих студентів ще і підпрацьовує, то це хороший додаток за їх таку наполегливість, за їх працю, за успіхи у навчанні, науковій, спортивній, художній самодіяльності. Тобто у тих напрямах діяльності, де їм найцікавіше, де вони можуть досягти найвищих результатів. Буквально сьогодні я повернулася із засідання комісії щодо призначення стипендій Сумського міського голови. І нашим студентам також призначені стипендії. Це і нашим лучникам, тобто стрільби із лука, це і пауерліфтинг, це і біатлоністи та лижники. Таких стипендій буде призначено за рішенням цієї комісії на 2019-2020 навчальний рік 8.
Днями заступник голови наглядової ради педагогічного університету Андрій Кисіль провів традиційну робочу зустріч із викладачами і співробітниками СумДПУ імені Макаренка. Випускник колишнього факультету фізичної культури 1996 року Андрій Кисіль весь цей час зв'язку зі своєю «Альма-Матер» не пориває. Нині Андрій Юрійович – депутат обласної ради, заступник голови комісії з промисловості та транспорту, як і інша випускниця, а нині голова наглядової ради СумДПУ Віра Мотричко, системно відвідують університет, цікавляться його проблемами, зустрічаються з керівництвом, директорами навчально-наукових інститутів і деканами факультетів. В обласній раді Андрій Кисіль територіально закріплений за Білопільським, Краснопільським і Сумським районами. Втім, знаходить і час, і можливості тримати руку на пульсі життя педагогічного університету, опікуючись його матеріальною базою, контролюючи дотримання законодавства і недопущення можливого конфлікту інтересів. Реалізація законних прав людей з обмеженими фізичними можливостями, гальмування будівництва стадіону «Авангард», проблеми з котельною північного промвузла – от основні питання, відповіді на які давав сумським педагогам Андрій Юрійович, хоча і не завжди вирішення цих проблем знаходиться у сфері його компетенції. Єдине, що гарантує Андрій Кисіль, так це відкритість у спілкуванні з сумчанами, докладання максимальних зусиль для вирішення поставлених перед ним завдань і завжди казати людям правду, якою б вона не була. Педагогічний університет одержав ліцензію на відкриття нової спеціальності у галузі охорони здоров'я, громадське здоров'я за освітнім ступенем бакалавр. Детальніше – завідувач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, доктор медичних наук, професор Ірина Калиниченко. Моя інформація сьогодні буде корисною для випускників наступного 2020 навчального року та батьків. Нещодавно Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка одержав ліцензію на відкриття нової спеціальності у галузі охорони здоров'я, яка називається «Громадське здоров'я». Набір буде здійснюватися на основі повної загальної середньої освіти, кваліфікація, які здобудуть випускники, буде називатися «Бакалавр громадського здоров'я». Термін навчання – 4 роки. Відкриття цієї спеціальності зумовлено тим, що в Україні проводиться реформування медичної галузі, а також необхідністю розбудови національної системи громадського здоров'я та підготовки кадрів для міжсекторального управління. Дисципліни, які передбачаються для опанування бакалаврами, будуть належати до блоку медико-біологічних дисциплін, а також педагогічних, соціологічних, юридичних, економічних. І найголовніше – те, на яких посадах можуть працювати випускники, що опанували програму бакалаврського рівня. Ці посади передбачені державним класифікатором професій, і вони наступні. Це помічник лікаря-епідеміолога, інструктор санітарної освіти, помічник вчителя-реабілітолога, соціального педагога, це соціальний працівник, це гример, косметик, а також фахівець з фізичної реабілітації. А вже на наступному магістерському рівні випускники зможуть працювати на посадах фахівців, організаторів установ охорони здоров'я, установ санітарно-епідеміологічного нагляду, експертами компанії соціального страхування, а також спеціалістами громадського здоров'я в державних та комунальних установах. Тож, шановні випускники, до 2020 року, до нових зустрічей в стінах Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Останніх червневих днів у болгарській Варні відбулася міжнародна літня школа «Міжнародний захист прав людини», організована Центром стратегічних інновацій та прогресивного розвитку. Участь у її роботі взяла завідувач кафедри права та методики викладання правознавства Олена Іваній. Цей захід став своєрідним підсумком піврічного стажування Олени Миколаївни на юридичному факультеті Варненського вільного університету. Програма літньої школи складалася з 4 модулів – захист прав людини в умовах
науково-технічного прогресу, забезпечення гендерної рівності в сучасних умовах, боротьба з дискримінацією прав людини та механізми захисту прав людини у сфері міжнародного співробітництва щодо протидії фінансовій злочинності. Результатами стажування стало освоєння учасниками спеціальних професійних, науково-методичних, педагогічних, дидактичних, соціально-гуманітарних, нормативно-правових, інноваційно-дослідних, інформаційно-комунікативних, економічних і управлінських компетенцій, а також вивчення вітчизняного та іноземного досвіду. Олена Івані підписала меморандум про співпрацю СумДПУ імені Макаренка та Варненського вільного університету щодо реалізації програми подвійного диплому. З наступного навчального року кафедрою права та методики викладання правознавства планується реалізація міжнародної програми подвійних дипломів магістрів з міжнародної безпеки для студентів СумДПУ імені Макаренка, які навчаються за спеціальністю 081 право. Навчання сумських студентів відбуватиметься паралельно в обох університетах, випускники отримають два дипломи. Завершить нашу програму сюжет про успіхи студенток і випускниць педагогічного університету на спортивних аренах. П'ятий заключний тур чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд відбувся днями в Борисполі. Команди-учасниці зіграли матчі, які вирівнювали їхній турнірний баланс, при цьому одноосібний лідер, сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, сформована з випускниць і студенток педагогічного університету, а також команда студенток Інституту фізкультури цього ж навчального закладу, провели три, решта команд – по дві зустрічі. Сумчанка пропустила один м'яч від господарок туру Бориспільського «Колоса», забивши їм три. В суху 3-0 переграла землячок з Інституту фізкультури і розгромно перемогла у матчі проти іншої сумської команди «Динамо» 10-0. Останніх не менш результативно 10-3 переграли студентки сумського інфізкульту, які у студентському дербі були явно сильнішими за команду Сумського державного університету 6-1. Ті поступилися «Колосу» 0-5 і з сімома очками замкнули турнірну таблицю чемпіонату України. На її чолі у підсумку знову вже 13-й раз поспіль краща команда Сумщини з ігрових видів спорту, яка не втратила жодного очка – 48, зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів – 93-6. Бориспільський «Колос», багаторічну гегемонію якого у національних чемпіонатах сумські хокеїстки перервали у 2007-му, на другій позиції з 37 очками, на 5 очок випередивши бронзового призера студенток Інституту фізкультури педуніверситету. У сумського «Динамо» 21 очко, і воно на 4-й позиції. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!